на річці на Ордані Божа матері зібрала щедрий вечір. Добрий вечір, добрим людям на весь вечір. На камені вибивала, на калині розвішала щедрий вечір. Добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Всім привіт, з вами Трускавець онлайн. Щорічно у Трускавці в день великого християнського свята Йордана існує чудова традиція приходити на Трускавецьке озеро та занурюватись в ополонку. Насправді, щорічно сюди приходить дуже багато людей, сюди приходять досвідчені моржі, приходять новачки, які не лякаються лютих морозів, не лякаються цієї крижаної води. Задля того, щоб долучитись до спільного святкування цього дня та пережити ці неповторні емоції. Сьогодні ми також на Трускавецькому озері біля Козацького хутора. Ми покажемо вам, як моржують трускавчани та гості нашого міста та спробуємо передати цю неповторну атмосферу свята, яка панує сьогодні тут. Які відчуття? От коли занурюєшся в воду? Супер, просто це треба попробувати відчути на собі. Ну, відчуття просто непересказуємо. Це треба самому попробувати. Так що, Ніна, я вам раджу попробувати. Ми вам зараз допоможемо в цьому. Я пишаюсь з тобою, що я змогла, не струсила. І взагалі дякувати Богу за все. Як? Ми з Донецька. Ми переселенці, тепер живемо в Трускавці. Дякую. Мій чоловік не зміг, а я змогла. Почуття змив усі гріхи за той рік. Все, тепер міська рада чиста, прозора і готова працювати до наступному році. Свято Йордана – це свято хрещення Ісуса Христа, коли Він вперше прийняв хрещення і на нього спустився Дух Господній у вигляді голуба. Тому що багато людей сьогодні вірять, що саме оце купання в день Йордана в крижаній воді дозволяє людям звільнитися від гріхів, очиститися і насправді приносить якесь таке чудодійне зцілення. Довести це сьогодні ніяк не можна, однак ті люди, які купаються, які занурюються в ополонку, насправді відзначають, що це дуже корисно, це дуже круто і неймовірно здорово для самого організму. І тому, саме тому, щорічно до ополонки на озеро приходить все більше і більше людей. А з вами був сьогодні Трускавець онлайн на Трускавецькому озері біля ополонки в день Йордана. Христос хрещається!